Пам'ятну дошку полеглому герою, учаснику АТО Віталію Лутоцькому відкрили на фасаді Тернопільської школи номер 22. На шкільній лінійці Віталія пом'янули хвилиною мовчання. Мати бійця, ледь стримуючи сльози, дякувала школярам за пам'ять про сина. На місці події була наша знімальна група. Віталій йшов у першій клас цієї школи 29 років тому. Професійний військовий, миротворець в Іраку, він не міг не піти захищати Україну. Він завжди старався бути гідним сином України, незважаючи на те, що я була у нього одна. Залишивши маленьку донечку, 11 років, і я залишилася. Віталій був у боях під Дебальцево, де одержав серйозне поранення. Загинув, потрапивши під обстріл дорогою у госпіталь. Найбільше болить його рідним те, що так підло вороги забрали життя у їх хлопця. Колись настане той час, коли відкриються карти, і ми знаємо, як ця війна розпочалася, чому це був Дебальцевський котел і як загинув наш Віталік. Особливо я би хотіла знати, хто віддав наказ стріляти в поранених бійців, які їхали в машині. Наш Віталік їхав в цій машині поранений, без ноги, беззбройний, беззахисний. Був хтось з сепаратистів дав наказ розстріляти машину з пораненими бійцями. Я хочу сказати, відповідати будуть, принаймні перед Богом. 35-річний боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади Віталій Лутоцький з середини лютого вважався зниклим безвісти. При цьому були відомості, що він отримав важке поранення в боях із бойовиками. На початку березня тіло українського бійця доправили до Тернополя. Цитата Святого Євангелія від Івана, яка звучить, що немає більше любові за ту, коли хто душу свою віддає за друзів своїх, завжди приходить на думку, коли ми згадуємо про молодих людей, які могли жити, творити, розвиватися, реалізувати себе в звичайному мирному житті, але лишились назавжди молодими в пам'яті своїх рідних, друзів і близьких. Віталій Лутоцький був простим, добрим хлопцем, добрим учнем, добрим сином, добрим батьком. Напевно, не раз на уроках історії він чув про геройські подвиги козаків, повстанців, вчився на них. Тепер він сам став героєм. Тепер на його подвигах, на його прикладі будуть вчитися любові до держави, любові і героїзму сьогоднішні учні і прийдешні покоління. Сьогодні друзі Віталія згадували про його героїчні вчинки. Він запам'ятався усім великим патріотом і надзвичайно відданою людиною. Але ця людина спасла мені і моєму побратиму життя, прикриваючи БМП, він вивів нашу волонтерську групу з-під обстрілу. Я дуже дякую матері, пані Галині, за такого сина, за дійсно, за патріота, котрий ніколи не цінував ні своє життя, ні свій час. Коли йому була надана відпустка, 10 діб, на побачення з матір'ю і з рідними, він не добув її. Він був тут рівно 6 діб, і він сказав, я не можу. Не можу, тому що там мої хлопці.